От в таких умовах проходить наша фронтова буденність. Зараз у нас спокійно. Я не понял. А ти авторські права, ти какого сюди не знімаєш? Де ще права какие-нибудь? Звитяжні хлопці з другої чоти, першої сотні. Йопсель. Борщ покажи, блядь, борщ покажи. Грізно. Ну, совість мучить. Мені приснились. От в таких умовах доводиться нам переходити з осені в зиму. Давай я, короче, сделаю сейчас подсветку. Оп. Есть. Сейчас пойдем. Заходите. Заходите, не стесняйтесь. Что такое? Смех стоит. Поднапился спит. Вот в таких вот умовах воює українська армія, полк Азов. Полк Азов. Нічого не видно, абсолютно. Нічого. Ану. Ану-ка. От в таких от штольнях ховаємось. Наспіх построєні. Від артобстрілу. Вчора тільки построїли. Сьогодні вже можна. Ось у нас тут такі от. Уже страшно. В таких от умовах стримуємо натиск агресора. Щоб не казали, що полк Азов живе в елітних номерах, в елітних якихось будівлях. Ось так і воюємо. Тримайте ще. В таких от умовах. Сломав.